одночасно про найважливіше із життя краю на телеканалі ТС1. В студії Роман Сов'як. Головні теми випуску. Події, які змінили Україну. В Ужгороді відзначили День гідності і свободи та вшанували героїв Революції Гідності. Назавжди 23 в Ужгороді відкрили меморіальну дошку загиблому в зоні АТО герою, молодому бійцю Ігорю Розлуцькому. Обіцянки про нові контрольно-пропускні пункти, дороги, аеропорт та залізницю. Такі результати приїзду міністра інфраструктури України на Закарпаття. Ужгородські Карпати перемогли швейцарський клуб «Ротвайс». Гандболістки проходять до 1/8 Європейського кубку виклику. 21 листопада в Україні – День гідності і свободи. Свято встановлено указом президента Петра Порошенка у 2014 році. Відзначають його на честь початку двох революцій – помаранчевої та революції гідності. Таким чином держава вшановує патріотизм і мужність громадян, які восени 2004 та листопаді 2013 стали на захист демократичних цінностей, прав, свобод і національних інтересів держави. Згадати події, які змінили українську політику та суспільство, в Ужгороді зібралися десятки містян. Серед них і наші журналісти. Зима, яка змінила Україну, розпочалася саме 21 листопада. Тоді, в 2013-му, після зірваного підписання угоди про євроінтеграцію, на Майдан Незалежності у Києві вийшли сотні мітингувальників. Згодом, після побиття студентів, акція набрала масштабів і протести охопили всю Україну. Євромайдан об'єднав людей з різних куточків країни і став символом патріотизму. Нині ж події трирічної давнини закарпатці згадують з особливою гордістю. Ми показали всьому світу, що ми є нація, яка здатна відстоювати свою державу, що ми є нація, яка здатна боротися за свою державу. І протягом цих двох років ми твердо стояли на засадах української державності, ми показали всьому світу, що ми можемо боронити свою державність, не тільки чекати, поки нам хтось її подарує, а і стати грудьми на її захист. Третю річницю початку Революції Гідності в Ужгороді відзначили на громадському віче. Тих, хто поклав своє життя, відстоюючи демократичні цінності, вшанували хвилиною мовчання. Опісля поклали квіти до пам'ятників Тарасу Шевченку, Августину Волошину та до меморіалу жертвам політичних репресій. Полеглих героїв Революції Гідності також упом'янули на заупокійній літії. Учасники віче кажуть, події Євромайдану змінили українське суспільство. Я щаслива сьогодні тим, що повільно, але ідеї революції якось помалі справджуються. Майдан народив нове покоління. Нове покоління з новою сильною українською свідомістю. І вони обов'язково прийдуть до тих вершин, яка буде називатися справжня Україна. 21 листопада Православна Церква відзначає собор архістратига Михаїла, головнокомандувача Господніх сил, під проводом якого сатану скинули у безодню. Священнослужителі переконані, поєднання в один день церковного свята та Дня Гідності та Свободи – символічне. Вони пішли за тим же архістратигом Михаїлом в обороні своєї земної Богом даної вітчизни України, у захисті конституційних прав і свобод наших співгромадян, у захисті гідності усіх українців, притом незалежно якої етнічної групи наші українці є, тому що до української нації належать всі громадяни України, які визнають свою Україну ненькою і своєю вітчизною. У боротьбі за територіальну цілісність України і сьогодні беруть участь військові, волонтери та прості патріоти. Тисячі тих, кому небайдужа доля батьківщини. Та не однаково мені, як Україну злії люди присплять лукаві, і вогні її окраденою збудять. Ох, не однаково мені. Слава Україні! Увіковічений герой. Меморіальну дошку загиблому військовому Ігорю Розлуцькому відкрили в школі номер 8 в Ужгороді. Таким чином навчальний заклад вирішив віддати шану військовому. Кошти для меморіалу збирали учні та вчителі. На відкриття дошки зібрався весь колектив школи, рідні та близькі героя. 23-річний Ігор Розлуцький воювати пішов у липні 2014 року. Служив в 15-му гірсько-піхотному батальйоні. В листопаді того ж року хлопець загинув у Станиці Луганській, поблизу селища Щастя. Мати героя розповідає, в телефонних розмовах син завжди її заспокоював. Вірив, що повернеться і все буде добре. Я з ним все говорила, спілкувалася кожен день. Він казав, мамо, все буде добре. Все буде добре, мамо, не переживайте, все буде добре.
Це його запитаю, коли я тебе приїду, там обіцяли, тоді приїду, тоді, а так. Сталося, що я свою дитину не побачив. Живу, не повернувся живий додому. Військовий комісар Ужгорода не раз зустрічався з Ігорем на загальновійськовому полігоні. Хлопця запам'ятав як справжнього спеціаліста військової справи. Я рахую, що кожне відкриття дошки чи меморіалу загиблим нашим героям України, які віддали своє життя за цілісність України, це ми їм даємо другий шанс, щоб не померти вдруге. Тому що в перший раз вони від кулі загибають, в другий раз військовослужбовці загибають, коли про них забувають. Директор навчального закладу розповідає, встановити меморіальну дошку планували близько року. Кошти збирали усією школою і у досить оригінальний спосіб – за допомогою шкільної ярмарки. Під час шкільної ярмарки учні зібрали 3 тисячі гривень. Частину коштів витратили на встановлення та виготовлення меморіальної дошки. Іншу частину школа планує віддати військовим, які лікуються в Мукачевському шпиталі. Протягом 4 днів учні 5-11 класів збирали кошти для встановлення меморіальної дошки. Ярмарка проходила на перервах. У нас є дві великі перерви, 20 хвилин. І от на цих перервах учні у вестибюлі ми виставляли столи, і кожен клас виставляв свої вироби. А хто купував? Учнів. Педагоги однозначно долучалися до цієї акції. Однозначно. Представники ж міської влади зазначили, на найближче засідання виконкому буде внесено пропозицію перейменувати школу номер 8 на честь загиблого бійця Ігоря Розлуцького. Посмертно орденом за мужність третього ступеня нагороджено ужгородського солдата Давида Гамсахурдію. Відповідний указ президент України Петро Порошенко підписав 19 листопада. Бійця відзначили за особисту мужність, виявлену у захисті державного суверенітету, територіальної цілісності України та самовіддане виконання військового обов'язку. Нагадаємо, Давид Гамсахурдія пішов на фронт добровольцем. 16 вересня отримав осколкові поранення. Впродовж 24 днів він перебував у комі. За цей час Давид переніс 6 складних операцій, але 8 жовтня серце героя зупинилося. Поховали його на пагорбі Слави в Ужгороді. У Пісках на Донеччині загинув очільник розвідуправління 128-ї бригади Костянтин Шрамко. На початку війни він був добровольцем у Дніпрі-1. Згодом перейшов у склад 128-ї окремої гірсько-піхотної бригади. Командування та бойові побратими висловлюють співчуття родині та близьким загиблого героя. Закарпаття відвідав міністр інфраструктури України. Під час робочого візиту він оглянув найважливіші інфраструктурні об'єкти Закарпаття, а також провів переговори із представниками Угорщини та Румунії щодо реалізації спільних транскордонних проєктів. Як результат, понад 100 мільйонів гривень вже найближчим часом Україна може отримати від країн-сусідок на розбудову об'єктів інфраструктури, яких саме розкаже Вероніка Мороз. Єдине в області литовище ще в лютому обірвало всі аеросполучення. Державіаслужба України припинила дію сертифікату авіаційної безпеки. Сталося це після перевірки, в ході якої виявили низку недоліків. Вже кілька місяців тут тривають ремонтні роботи та розширення злітно-посадкової смуги. Однак головним питанням залишається відновлення сертифікації аеропорту. За словами міністра, повноцінно функціонувати литовище зможе вже навесні 2017 року. Зараз вирішуємо питання з аерорухом для обслуговування польотів, і я думаю, що є непогані шанси, щоб весною він міг вже запрацювати. Щонайменше з боку міністерства буде повна підтримка. Безперечно, Закарпаттю дуже не вистачає Ужгородського аеропорта. Паралельно разом з тим ми зараз розробляємо новий потяг, який буде йти з Угорщини до Мукачево. Якраз Євроколія в нас планується туди. Я сподіваюся, що це буде зручно для мешканців регіону. Опісля огляду аеропорту міністр попрямував на Берегівщину. Тут обговорили перспективи будівництва нового пункту пропуску для вантажних автомобілів «Дейда Берег-Дароц», а також об'їзної дороги Берегово-Астейка-Папелужанка, на яку Угорщина готова виділити Україні 50 мільйонів євро. Позиція має бути вас як міністра, що ми тут через Дей допускаємо М3, чи пускаємо через Лужанку. Але якщо ми пускаємо через Лужанку, то ми робимо велике навантаження. Друге, угорці
За свій власний рахунок спільний контрольно-пропускний пункт українсько-угорський роблять. Автобан зараз в цьому місці закінчується. І у них дилема зараз. От сюди побудувати, це зробити тупікову дорогу. Вона і так зараз відніють гази до шарошнамення для вантажних автомобілів є тупіковою. Тому що всі вони повинні вніють гази входити на ЧОП. І друге, то, що треба враховувати, у нас на сьогоднішній день сполучення йде з Угорщиною, з цим коридором, це тільки через ЧОП, де міст є аварійним. Будь-який момент, там якийсь паводок може піднятися, міст забрати, ми практично втратили сполучення вантажних автомобілів із Європи. Також міністр оглянув хід робіт на КПП «Лужанка-Берег-Шурень». Місяць тому тут розпочалась реконструкція з метою облаштування смуги для вантажних автомобілів. Завершити розширення планують наприкінці наступного року. На зустрічі з делегацією Угорщини на чолі з заступником держсекретаря з питань розвитку прикордонної інфраструктури обговорили можливості авіа- та залізничного сполучення, а також будівництво нових пунктів пропуску. Нам необхідно зробити перетин кордону максимально комфортний для громадян обох країн. Це робиться як і шляхом розширення контрольно-пропускних пунктів, так і будівництва відповідної інфраструктури. Ми обговорили також основні транспортні коридори, прогалини з українського боку щодо ремонту на більш, скажімо, проблемних магістралей. Сьогодні відвідую низку таких напрямків, і я сподіваюся, що в 2017 році ми зможемо запустити масштабне будівництво. Відвідав Володимир Омелян і Велику Палець. Саме тут нещодавно місцеві мешканці мітингували за відкриття нового пункту пропуску з Угорщиною. Відповідну угоду між двома країнами підписали ще у 2013 році, однак досі ніяких результатів немає. Створити пункт пропуску мало. Говорити про розвиток економічних транскордонних зв'язків можна тільки в тому випадку, якщо з української сторони зроблять хорошу дорогу, що зі свого боку ще у 2014-му зробила Угорщина. Тепер чекаємо, чим відповість Україна. Якщо ваша країна всерйоз ставиться до реалізації євроінтеграційних планів, то необхідно створювати нові й нові переходи і налагоджувати транскордонні зв'язки. Це би посилило і культурний обмін, і економічний, і в першу чергу прикордонну торгівлю. Трошки би в такий тяжкий час дало людям якусь надію на краще життя. А от Румунія готова надати Україні 60 мільйонів євро на відновлення інфраструктури. Про це заявили під час зустрічі з румунською делегацією на чолі з префектом повіту Сату Маре Раду Будом. Також на засіданні обговорили питання відкриття нових КПП. Обмінялися думками, як покращити інфраструктуру, які подальші кроки можна вживати на рівні регіональному. Є багато ідей щодо нових пунктів пропуску, нових доріг, безумовно, те, що хвилює людей. І я сподіваюся, що ці всі речі нам можна буде фіналізувати і зреалізувати у 2016 році. Питання відкриття КПП з Румунією залишається пріоритетним, адже їх на 300-кілометровому кордоні тільки два. Вже незабаром, як пообіцяв міністр, всі домовленості будуть формалізовані на урядовому рівні. А перших результатів, за його словами, варто очікувати вже у 2017 році. 16 пакунків сигарет виявили прикордонники відділу Солотвино та відділу Ділове за 150 метрів від державного кордону. Під час патрулювання правоохоронці побачили, як кілька осіб розвантажували з мікроавтобуса коробки з контрабандним тютюном. Помітивши прикордонників, невідомі втекли. На місці зупинки транспортного засобу контрабандисти кинули 4800 пачок цигарок без акцизних марок. Виявлені сигарети доставлено до відділу прикордонної служби. Уряд заклав 400 мільйонів гривень на енергомодернізацію через програму теплих кредитів на 2017 рік. Нині цією програмою вже скористалося майже 200 тисяч сімей по всій Україні. Дослідження показали, що кожна родина, яка встановила енергоощадне обладнання, зекономила до 25% тепла та до 70% електричної енергії на освітлення. Очікується, що подальше комплексне встановлення програми теплих кредитів дозволить досягти щорічної економії близько 7 мільярдів кубометрів газу. Згідно даних Держенергоефективності України, попит населення на теплі кредити цього року значно перевищив заплановану державну підтримку. За час дії програми закарпатці отримали понад 700 кредитів на придбання негазових котлів та енергоощадного обладнання. Процедура простенька. Ви для отримання кредиту в банку, так, ви повинні перше визначитися із тим обладнанням, яке ви вважаєте придбати. Потім ви, маючи, визначившися з тим, краще, звичайно, напередодні зайти в банк проконсультуватися або почути умови з тим, щоб зважити свої можливості, не затрачати зайвий час. А за великим рахунком ви просто надаєте в банк довідку про свої доходи, з тим, щоб банк міг розрахувати, яка сума кредиту вам
згідно розрахунку дозволяється отримати, тобто ваш кредитний ліміт. І ви потім звертаєтеся в магазин безпосередньо, який, в якому ви хочете отримати це обладнання або матеріали, з тим, що вони вам виписали рахуночок. Все, ви йдете, звертаєте, даєте пакет документів в банк, ще раз підкреслюю, оформлення, рішення банку приймається на протязі буквально одного дня. На Закарпатті тривають перевірки фактичного місця проживання внутрішньопереміщених осіб. Фахівці структурних підрозділів соцзахисту населення вже провели 800 перевірок матеріально-побутових умов життя переселенців, які отримують соціальні виплати, субсидії та пільги. За їх результатами 710 осіб продовжують отримувати соціальні виплати, а от 68 – ні. Їм відмовлено через наявність депозитних рахунків, сума вкладу яких перевищує 14 тисяч гривень, фактичне проживання за межами області, а також наявність у власності житла. П'ять картин 10 українських художників представили Володимирі Волинському на виставці із символічною назвою «Соборність». Митці зі Львова, Харкова, Рівного, Луцька та Ужгорода презентували свої роботи для того, щоб донести. Кожен регіон України унікальний зі своїми неповторними пейзажами та характерами людей. Але всі разом ми об'єднуємося у великий народ та суверенну державу. Є так соборність, що ми повинні бути дійсно унітарними і переживати за те, що робиться десь недалечко від нас, а не жити за принципом, якщо в сусіда погано, так це для мене дуже-дуже добре. В рамках міжнародного фестивалю русинської культури «Червона ружа трояка» в Мукачеві відбулася наукова конференція «Русинство в Європі і Україні». У заході взяли участь відомі вчені з України, Угорщини, Сербії, Румунії та Хорватії. Науковці обговорили подальший розвиток цього етносу в Україні та зачитали проект резолюції, яка може бути схвалена після внесення змін і доповнень. За словами організаторів, усі виголошені доповіді будуть опубліковані в окремому збірнику. Ідея створення цієї конференції слідуюча. 24 червня цього року в Києві проходив круглий стіл. Ініціатором була адміністрація президента України і проводилося воно за сприяння Інституту стратегічних досліджень, голова пан Горбулін. І там фактично ця тема «Русини в Європі та Україні» була широко розкрита. Національний інститут стратегічних досліджень націлений на всебічне обговорення проблеми і на вирішення її згідно демократичних, конституційних норм, згідно принципів поваги прав та свобод громадянина. Ну і, власне, в розрізі євроінтеграційного вектору України. І до новин спорту. Ужгородські «Карпати» перемогли швейцарський клуб «Ротвайс». У першому матчі карпатівки обіграли суперниць з рахунком 34-25. У другому матчі місцеві гандболістки обійшли швейцарок з рахунком 20-17. Перемогою у двох матчах гандболістки ужгородських «Карпат» забезпечили собі вихід до 1/8 кубку виклику щорічного турніру, організованого Європейською гандбольною федерацією. У першій половині гри перевага була на стороні місцевих гандболісток. Однак у середині тайму «Карпати» втратили концентрацію та дозволили гандболістки Ротвайсу не лише наздогнати їх у рахунку, а й вийти вперед. Проте після тайм-ауту підопічні Бориса Петровського показали більш злагоджену гру. Блискуче зіграла воротар «Карпат» Ірина Яблонська-Бобаль. Вона не тільки мала високий показник сейвів, а й зуміла двічі відзначитись у воротах швейцарок. Ну, я скажу, що це безцінний досвід нашій новій команді, тому що є дівчата, які взагалі в перший раз грають Єврокубки. Мені дуже сподобалась їхня самовіддача, ніяких претензій, ще не вистачає вміння, бажання в них було велике, від першої до останньої хвилини не все виходило, але мені подобається настрій і можливість битися від першої до останньої секунди. Гра на гру не може бути похожа і ясно, що вчорашній результат дав нам деяку фору, але я знаю, що швейцарська команда це досвідчена і вони нас розібрали, ми були впевнені в цьому, знали, що вони налаштовуються на нас серйозно, ми цього чекали і в принципі ця гра так і вийшла, такою напруженою, видовищеною для вболівальників. Тож вболівайте за Закарпаток і разом із нашими гандболістками ставайте чемпіонами у всьому. У студії для вас працював Роман Сов'як. Гарного вечора, на все добре.